На вулиці Соборній від перехрестя з вулицею Перемоги і до Незалежності всю ніч тривали ремонтні роботи у рамках капітального будівництва траси Н01. Укладався вирівнювальний шар асфальтного покриття. В суботу, 23 жовтня, в зв'язку з продовженням проведення ремонтних робіт на водогоні КП «Водгео», перекрито в центрі Сміли рух автомобільного транспорту. Також і посадка-висадка пасажирів на зупинках в центральній частині міста недоступна. Маршрути автобусів трохи змінені. Вони рухаються в об'їзд. Спочатку планувалося, що рух транспорту буде перекритий до 25 жовтня. Та ремонтні бригади КП «Водгео» працюють вже 2 доби швидкими темпами, тож обіцяють вже до вечора суботи дорогу засипати та зробити проїзною. Далі продовжать виконувати заміну мереж, що розташована на тротуарній зоні. У зв'язку з ремонтом дороги державного значення було прийнято рішення замінити мережі водопостачання, оскільки вони були укладені ще в період часів колишнього Радянського Союзу. Мережі в дуже поганому стані, враховуючи те, що в майбутньому році тут буде викладатися тротуарна плитка і буде укладено новий асфальт, ми прийняли правильне рішення замінити ці мережі. Загальна протяжність цих мереж 86 метрів. Ці всі роботи ми проводимо за кошти підприємства, загальний бюджет – близько 250 тисяч. За кошти підприємства, які ми віднайшли, роботи ці є нагальні, оскільки коли ми відкрили цю трубу, її потрібно міняти нагально. Тому завтра, це виходить неділя, просимо всіх смілян запастися водою, зокрема, від центру до переїзду не буде водопостачання завтра цілий день. Ці роботи ми постараємося виконати до вечора, якщо не встигнемо, то до ранку виконаємо. Наразі 2 бригади водопостачання працюють майже вже 2 доби цілодобово. З поставленими задачами справляємося. Сьогодні ми положили уже футляр, який прокопали вночі, проямок під нього. Ми відкриємо дорогу, до обіду ми відкриємо дорогу, через центр вже буде проїзд нормальний. Тому просимо ще раз вибачення за тимчасові незручності, але це робиться для смілян і для майбутнього, тому що нові технології, ми вкладемо вже нову пластикову трубу, яка вже буде укладена на віка просто. Від незалежних від вас причин виникли затримки, так, в роботі? Планувалось за 2 дні? Розумієте, техніка наша дуже в ганебному стані. У нас у час ночі сьогодні обламалося 2 трактори, екскаватори. Ми вийшли з положення, відремонтували, там попросили, там поїхали, привезли, ми все зробили, і у нас до ранку вже котлован був повністю готовий. Вранці до ранку ми вже спаяли трубу на футляр, і вранці вже краном опустили, і зараз вже будемо заривати і пускати транспорт. Тому максимально стислі терміни, ми застосували весь наш трудовий ресурс, і робота на сьогоднішній день в нормальному руслі йде. Тому завтра, плануємо до вечора всі роботи закінчити.